Велику родину з Харківщини у своєму будинку прихистила жителька новоукраїнки Валентина Новак. У цьому будинку ніхто не жив, тож жінка рада, що батьківська хата стала для когось прихистком. Волонтери шукали, бідкаються, треба ж поселити людей, а де ж їм? То добро пожалувати, все, що треба, звезли, знесли. Тут були бур'яни, квіти насадили, гляньте, поїхали, купували. Усе поливають кожного вечора, чорнобривці починають цвісти. 70 років хаті, треба робити чи ні? Як не шибка летить, то ще щось трісне в нас, то лопає, то протікає, то... Ну, робота кожен день коло хати ж є. Родина з Харківської області мешкає тут 2 місяці. Їх рідне місто Золочів щодня потерпає від обстрілів. Дружественна нам страна знаходиться в 15 кілометрах. І вона прямо оттуда нас засипає. І касетними бомбами, і тими на парашутиках, і мінами. І у нас вже розбито 800 домів. З власницею будинку родина з Харківщини живе по сусідству. За цей час встигли поріднитися, разом пораються по господарству та проводять дозвілля. Такій гостинності неабияк радіють. Знайшли нам волонтерів, дівчат, прекрасних, замечательних. Ви знаєте, в новоукраїнки такі люди всі хороші, такі хороші, сусіди хороші. Нам так було неудобно, коли нам бабушки-пенсіонерки несли картошку, сахар мали принести. Ну, це було дуже неудобно. Спільно з власницею будинку доглядають город. Його тут 48 соток. Смотрите, який в нас красивий город. Взагалі красавиця. Що посадили? Кукурузу садили, помідори садили, капусту садили, клубніку садили. Ось укроп. Завдяки спільним зусиллям вже зібрали перший урожай картоплі. Цьогодній урожай 40-денка, бачите яка? А всі разом почистимо, сядемо, будемо їсти. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.